Як відомо, при обласному управлінні Служби безпеки України діє спеціальний штаб координаційної групи антитерористичного центру. Головне завдання для усіх правоохоронних структур – постійно удосконалювати практичні та теоретичні навички для підтримання загальнодержавної системи запобігання, реагування та припинення можливих терористичних актів, мінімізації їх негативних наслідків. У жовтні досвідчені фахівці штабу організували та провели декілька заходів, які допоможуть правоохоронним структурам запобігти тероризму. Зокрема, цікавим стало методичне заняття для групи, яка забезпечуватиме зв'язок під час виникнення неординарних ситуацій. Вчилися й медичні працівники, адже надзвичайно важливо вберегти життя людей. Корисним став для багатьох і круглий стіл, де розглянуто практичний досвід з висвітлення в засобах масової інформації неординарної події. Такі заняття допомагають відпрацювати правильний механізм реагування на надзвичайну подію терористичного спрямування, узгодити порядок конструктивної взаємодії оперативного штабу з іншими підрозділами. Окрім цього, присутні знайомилися з вимогами чинних нормативно-правових актів, які регламентують організацію діяльності з попередження та припинення терористичних актів, а також допомогли окреслити проблемні питання та шляхи їх вирішення.